Третя субота травня. В Україні відзначають День Європи. Так триває із 2003 року. У цей день українці відзначають День спільної історії та спільних традицій для всіх націй континенту. У Чернівцях громадсько-журналістський рух «Народний контроль» теж долучився до проведення всеукраїнської акції фотопроекту «Обираючи Європу». Маючи двоє дітей і думаючи про їхнє майбутнє, ми дивимося все-таки вперед. Ми переживаємо за їхню долю, щоб в нас життя було таке, як в Європі. Дай Бог, щоб було це швидше і щоб ми цього всі дочекали. Щоб люди навчилися жити разом, в мирі. Я не відділяю одних людей від других людей. І ми вчимося любити любих людей, хто би він не був. Україна, напевно, має тільки надію на Європу. На мою думку, ця війна, яка зараз у нас на Сході, вона зупиниться тільки завдячуючи Європі, тим санкціям, які Європа, в принципі, проти Росії використовує. Тож, я думаю, що цей день ми маємо пам'ятати про те, що Європа потрібна нам. Шлях України є один – це Євросоюз. І позиція молоді в 13-му році, в 14-му стала визначальною в тій перемозі, яку ми важку, трагічно, але здобули. І сьогодні наша задача не втратити і не віддати це на поталу політикам, а на поталу тої системи, яка, на жаль, зараз дуже швидко реінкарнується, реанімується. Це давно треба було вже зробити цей крок вперед, тому що наша молодь, нас старше покоління вже багато випереджає і в своїх мисленнях, і все, хоче краще жити, як ми жили. Тому треба йти вперед, не повертатися назад. Я розділяю європейські цінності і хотіла би, щоб наш народ дізнався трохи більше про Європу і про їхню культуру і взагалі про можливість європейського життя. Всі люди в Чернівцях змінили трохи своє враження про суспільне життя і про взагалі цінність життя і те, що вона взагалі, яке життя взагалі може бути, як воно може швидко закінчитися і яка ціна цьому життю є взагалі насправді. Все-таки найближчим часом Україна стане повноцінним членом Європейського Союзу, а той злам, який відбувся, це ще раз переконання того, що думає молодь, що думає підприємці, що думає доросле населення. Саме тут сьогодні на цій площі фото тих днів, коли це відбувалося. Фото Майдану, фото наших проєвропейських спрямувань. Загалом в Україні фотопроект «Обираючи Європу» проводиться уже втретє, починаючи із 2013 року. Такий захід пройшов у 10 регіонах держави, об'єднавши різних людей із однаковими поглядами на майбутнє своєї країни. Анатолій Ківрек, Василь Пантя, «Народний контроль».